Колишній міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький отримав ізраїльське громадянство. Про це повідомив радник глави МВС Антон Геращенко. На цій підставі Генеральна прокуратура повинна звернутися до Ізраїля щодо видачі міністра-втікача. Раніше ЗМІ повідомляли, що Ставицький має єврейське коріння і підпадає під так званий закон про повернення. В Україні на екс-міністра відкрито кримінальне провадження за статтею про розкрадання державного майна у великих розмірах. Його розшукує Інтерпол. Наприкінці березня під час обшуку в його квартирі знайшли близько 5 мільйонів доларів готівкою, майже 50 кілограмів золота у зливках та коштовності.